Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний десерт в стаканчику. За смаком він нагадує торт «Чорний ліс» з ніжним повітряним кремом, просоченим шоколадним бісквітом та вишневим конфітюром. Для початку підготуємо бісквіт. Форми для випікання нам не потрібні, адже тісто будемо виливати на деко. В глибоку ємність розбиваємо 3 яйця кімнатної температури, додаємо дрібку солі та 110 г цукру. До речі, всі інгредієнти вказані в описі до відео. Масу збиваємо до пишної піни і в мене пішло на це 7 хвилин. Вам може знадобиться більше або менше часу, все залежить від потужності вашого міксеру. Далі просіюємо сухі інгредієнти, це 90 г борошна, 10 г розпушувача та 20 г какао. Після цього обережно перемішуємо, інтенсивно це робити не варто, аби тісто не втратило свою пишність. Коли вже все стало однорідним, додаємо 60 г молока, 40 г соняшникової олії та знову обережно перемішуємо. Деко застеляємо пергаментом і виливаємо тісто. Далі обережно розрівнюємо масу, аби рівномірно її розподілити. Товщина має бути приблизно 5 мм. Випікаємо 12-15 хвилин при температурі 180 градусів. Тим часом підготуємо конфітюр. Для цього візьмемо 150 г розмороженої вишні разом з рідиною, туди додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю та 90 г цукру. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи доводимо до кипіння. Силіконовою лопаткою зручно збирати сироп зі стінок, аби цукор не підгорав. До загущення не уварюємо, адже рідина нам знадобиться для просочування бісквіту. Конфітюр вже готовий, залишаємо його охолоджуватись, а тим часом підготуємо крем. Крем в нас буде на вершках і вони обов'язково мають бути холодними. В глибоку ємність вливаємо 300 г вершків жирністю 33% і всипаємо 100 г цукрової пудри. Збиваємо до однорідного стану, після чого додаємо 180 г крем-сиру, і він також має бути холодним. Знову збиваємо приблизно 2 хвилини, крем швидко стає щільним і тримає форму. Наш бісквіт вже готовий, даємо йому трішки охолонути і нарізаємо на однакові квадратики. Бісквіт виходить достатньо пористим і пишним. Настав час збирати наш десерт. На дно стаканчика викладаємо крем, потім 2-3 квадратика бісквіту, просочуємо їх сиропом і викладаємо вишню. Так повторюємо 2-3 шари, все залежить від висоти ваших стаканчиків і бажаної товщини прошарків. Я люблю, щоб крему було багато, тому роблю цей шар найбільшим. В кінці прикрашаємо на свій смак, наприклад, м'ятою або крихтою з бісквіту, я полила залишками сиропу. Десерт треба залишити мінімум на 1,5 години, щоб він добре просочився. Готуйте і не бійтеся експериментувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!